Коко. Ми знову тут на зв'язку. Чекаємо хоч когось одного, так щоб прям не просто самі з собою поговорити. Поки розкажемо, як у нас справа. Мені здається, в нас починається потрошки манго. Принаймні, ми бачили його в жовтому. Привіт, раз. Нарешті, ти самий перший. Як завжди. Як справа? У нас є тут трошки назбираних запитань. Я буду поки махати всім. Тарасу помахаю. Христі помахаю. Одним словом, у нас все стабільно. У нас літо, спека, жара. Ніби має нарешті тепліше та вночі. Так. Зараз поки трохи прохолодно. Прохолодно, типу 13-14 градусів. У нас теж файно. Назбирала трошки запитань в нас протягом цього тижня. Протягом цього тижня. І будемо помаленьку починати давати запитання, бо, ну, в принципі, питання такі можна довго говорити, щоб ми вклались і трохи часу зекономили, а не просто звідти ні про що говорили. Почнемо з таких найпростіших, звичайно, запитань таких, щоб сильно не напрягатися з самого початку. Зараз я всім помахаю. Так, пріоритети всім помахати, от Ангеліні помахати, Віталії треба помахати, Дані треба помахати. Роман, привіт! Роман, тобі супер привіт! З майсором. Окей, добре. Юля? Не буду казати прізвище. Може, ти не хочеш. Але це питання від Юлі. Їх є аж 4. І почнемо з них. Значить, перше запитання було, якби була можливість залишитися і практикувати у Майсорі в такому ж режимі, як зараз, чи залишилися ми, і чи залишились надовго, і, в принципі, наскільки. Місцями підступне запитання, напевно, да? Щоб вияснити, наскільки нам тут добре, чи не дуже добре. Але, ну, в принципі, ми зараз тут на 2 місяці, пройшло вже 2,5 тижні, і мені здається, тільки зараз я нарешті почала відчувати, що я вхожу в якийсь свій звичний режим практики. Нарешті, можливо, це із-за того, що я трошки виздоровіла і нарешті почала хоч трохи дихати носом. Це було вчора вперше. І, відповідно, мінімум в Шарата займатися тут можна місяць. Максимум зараз 2 місяці, раніше було, здається, 3 місяці. І не частіше, ніж раз в півроку. Відно, в цьому є логіка, тому що тут, звичайно, класно і сидіти можна довго, але якби практикувати. Для європейця тут, по суті, як монастир, ну, як ашрам. Тобто ніяких цих всіх проблем, з якими ми стикаємося щодня вдома, тут, по суті, немає. Не треба платити комуналку, не треба їздити в маршрутках, не треба сваритися ні з ким. Якщо хочеш, то взагалі можна вести дуже такий монастирський тип існування. Тому хочеться ніби й класно, так само як там поїхати на якийсь час в теплі краї в монастир, але реально та вся практика, яка відбувається тут, її результати стає видно тільки вдома. Це теж, по-моєму, відповідь на одне з запитань. Ну і знову ж таки, практикувати яму, ні яму, тут простіше, ну, бути, в принципі, там, ну, в залі. Люди, особливо європейці, дуже сильно намагаються бути благосними. Це видно їхній, ну, те, що вони над цим сильно працюють, враховуючи, що вдома це рідко відбувається. Тому тут набагато легше
просто жити спокійно, без ніяких таких сильних конфліктних ситуацій. Що, в принципі, на реальності не дуже, ну, з одного боку корисно, але з іншого боку в реальності не сильно. Тобто, з другої сторони, це дуже класно в плані того, що ти можеш свою нервову систему, яка тебе постійно роздратована і подразнена вдома батьками, людьми, маршрутками і ще якимись там, хто вас навколо оточує і час від часу виводить зону комфорту. Відповідно, тут цього всього немає, ти маєш шанс почати все з чистого листа, ну, так би мовити. А потім вернешся додому, бо тут всі, ну, тут легко ходити і говорити, що такий йогічний, і бо ти, в принципі, там не особливо працюєш там, ну хтось ніхто взагалі не працює, тільки відпочиває, спить, читає книжки. А коли ти приїжджаєш додому, потрапляєш в якийсь перший корок або зустрічаєшся, йдеш на сімейну зустріч з пампухами, з борщем, з м'ясом, ось там. Боже. Та сім'я пампухів чекає на вас. Там ваша єгічність вся якраз і вилізе. Тому, як на мене, це дуже адекватно, це дуже правильно, тому що я бачу, що, в принципі, багато би хто з радістю залишився тут і на роки, і сидів би тут. Навіть такі питання, здається, Шарату задавали на конференціях на рахунок того, що людина відчуває, що вона хоче все кинути і піти там в гори. Тобто сім'ю, дітей кинути і приїхати в Індію і сидіти тут. Ну, як з одного боку, що, звичайно, та, це легше, але якщо в тебе є якісь кармічні обов'язки, то, в принципі, кинути їх теж варіант, але нікуди від них не втечеш. Потім вони тебе доженуть. Так, тут одразу я Наталі питання відповім, чи була в мене практика без уджаї, якщо не дихала носом. Тобто, ну, я дуже багато інгалювала ніс, перед практикою теж сиділа, дихала просто гарячим, ну, або гарячою водою, щоб мене хоч трошки пробило. Потім приходила, коли я починала практику і опускалась головою вниз, то, відповідно, це все знову мені сюди опускалось, і місцями до кінця Сурі Намаскар Бі і в собаці морди вниз, я там прям підзадихалася. Ну, але поки я робила 5-8 кіл, в основному мене завжди, ну, я висмаркувалася і спочатку виходила, потім вже не виходила, бо це було дуже вже, ну, часто. Але до кінця Сурі Намаскар ніс мене ставав чистий. Ну, він не був ідеально чистий, мені було важко реально дихати. Я це відчула вже прям вчора, коли я нарешті прийшла і ніс був, ну, практично чистий. І я нарешті відчула, як це нормально дихати. Різниця була, ну, дуже помітна. Зараз я ще помахаю, Ані помахаю, всім помахаю. Добре, тоді наступне запитання. Ну, я би, чесно кажучи, ще би на третій місяць з радістю залишилася. Ми зараз так думаємо. Це ми зараз так думаємо. Але та, але це та, але насправді це просто зараз доволі не дуже адекватно відповідати на це запитання, тому що через два місяці поговоримо. Знову всі дуже хочуть вдома. Та, ну, свій час, коли ще не було цієї от біжухи з двома місяцями, що максимум можна записуватись, то було якесь там, я вже толком не пам'ятаю, як це Шрат говорив, ну, але в кінці було, що third month you fly. Так, що перший місяць дуже так важко, you другий місяць та плачеш, другий місяць щось там фігачиш, а третій місяць літаєш. Так, тобто третій ніби по практиці мав би бути самим крутим, але, ну, наразі не можемо перевірити, може потім буде така можливість. Поки що ми будемо тільки край. Ми там залишимося на кусочок марша, але там може будемо самі практикувати. Так, то вже трохи не то. От. Тому через два місяці, я думаю, буде адекватно, буде цікаво відповісти нам вже самим на це саме запитання. І подивимося, як поміняється. Гануся, привіт! Тобі помахаю. Друге запитання. Як інші йоги, чи вони проявляють проактивність комунікації, чи проявляють ініціативу в знайомстві, спілкуванні, чи дуже занурені в свою практику? Ну, з Ксюшиком проявляється, бо вона супер-мега-фотограф. Я робить класні футболки. Ну, взагалі, в принципі, тут люди, багато людей, які приїжджають і не роблять взагалі нічого, крім просто того, що вони тут практикують, відповідно, ну, їм треба чимось зайнятися. Ну, якщо ви самі націлені на те, щоб спілкуватися, то відвідуючи місця, які типу кафе, шоково, що в тому раді, завжди можна знайти з ким поговорити. Тобто люди просто тут
взагалі кафе і такі ресторани, харчевні побудовані по принципу, що зазвичай один великий стіл і люди просто всі сідають за нього. Це більш такі європейські, які мають окремі столики. І, в принципі, всі говорять, тобто якісь нові знайомства заводити при бажанні доволі легко. Ну, це знову ж при бажанні. Так, тобто, ну, в принципі, для інтровертів, типу, мене теж цілком реально ні з ким не говорити. Так. Ну, якби ви, в принципі, по вигляду людини доволі одразу адекватно можете оцінити, чи вона налаштована на спілкування з кимось, в принципі, чи не налаштована, та, чи вона в наушниках сидить в комп'ютері, ти розумієш, ти не підеш там і не почнеш його там за плече штурхати, привіт, як тебе звати. Але всі вітаються, навіть при тому, що знайомі, незнайомі по вулиці ходять, ну, якщо бачу, всі завжди привітні, всі завжди вітаються, навіть якщо не знають, як там звати. Там є стандартні фрази, які працюють без варіантів, типу, звідки ти, як твоя практика сьогодні, такі conversation starter. Класичні запитання. От. Біля коконат-стенду відбувається багато після практики якоїсь комунікації. Ну, ми там не дуже присутні, тому що... Більше цього року. Не дуже мені хочеться пити одразу після практики кокос. Тільки один раз мені хотілося, мені хочеться насправді додому. Ну, і я цього сезону, ну і в принципі минулого, не особливо багато спілкувалася. І зараз в мене більше було так настрой більше зануритися там в творчість, а чим більше я спілкуюся, ходжу в різні кафешки, тим менше я можу зануритись в якийсь такий свій стан, в якому я можу творити чи щось придумувати. Тому я намагаюся так, ну, вибірково, час від часу, звичайно, ходити, повністю не закриватися, але, ну, у нас є свята, ми тут чаюємо, снідаємо, вечеряємо, обідаємо, і, якби, нам дуже, ну, в такому форматі нам дуже комфортно. Так, ну, Оля до нас приходить, там, час від часу ми всі десь бачимося. Тому, якщо ви захочете зі всіма підряд спілкуватися, я думаю, ніхто ваш не пошле. Але, ну, і... А слов'янська тусовка таки взагалі, вона да, там така, прям... просто супер майже, як Russian Mafia. Всі разом там можете... Кучкою ходять всі. Так, і знову ж таки, ну, я намагаюся, хоча коли ти бачиш якогось супервідомого йога, тобі хочеться накинутись на нього, щось запитатися, зробити з ним селфі, я себе в цих моментах стримую, тому що я розумію, що, ну, типу, якось всі на них пригають, всі з ними селфі хочуть робити, тому і, ну, і мені від того селфі сильно легше не стане. А лишній раз після практики важкої, коли ти бачиш, як, ну, якби, ну, реально це нелегка практика, не... дергати людину, ну, бо після практики мені мало хочеться з ким говорити, мені хочеться додому собі прийти, вдихнути, видихнути, щось трошки побути, подумати там, чи ще щось, ну, якось так більш зануритися. Тому якось так. Добре, я думаю, що з тим ми теж справились з запитанням. Третє запитання. Чи відчуваєте я і Макс зміни у внутрішній практиці? Я не про яму ні яму, а про ваш внутрішній вогонь, світло. Чи відчули нову енергію, нові ідеї, втілення, погляди на життя і світ, і щодо свого призначення у цьому житті і часі? З моєї точки зору, це дуже на це саме перше питання перекликається. Тому що відчути супер-мега світло тут легко, в принципі, тому що навіть, я думаю, не особливо не практикуючи людина, якої багато турбот і обов'язків вдома, відчує багато світла, просто поїхавши на відпочинок. Якийсь такий йогічний, який ще змушує її бути серед людей, які, в принципі, відносно благосні, то тим більше. Але знову ж це все потім буде видно, коли ти приїжджаєш додому, і тоді вже можна реально оцінити результати цієї практики. Але, ну, це такий хороший очистка, не всього, з точки зору, якщо про ідеї говорити або щось в тому роді. Ну, дуже інакше, ніж вдома, і це дозволяє трохи вийти за рамки стандартного думання. А мені, да, в плані, мені дуже подобається того, що я тут пропрацювала багато різних прив'язок, якихось, які я навіть не здогадалась про існування їх в моєму житті. Звичайно, тут, ну, енергетично
в залі, в шалі знаходитися прям неймовірно приємно. Воно дуже сильно надихає і наповнює. Прямо аж так ти намагаєшся прямо як ніби так ще чуть-чуть. От я додому відвезу і своїм йожикам дам там по чуть-чуть. Таке, ну, таке відчуття теж є. Люди неймовірні є тут, які просто, ну, від яких просто захоплюєшся. Сам Шарат теж захоплює. Прям відданість така. І, ну, ще більше починаєш вірити в практику, якісь сумніви твої, ну, якби тебе залишають, якщо вдома час від часу вони десь можуть тобі з'являтися, а десь в якісь зимні холодні періоди ще більше закрадатися і частіше, якийсь хробачок цей буде тебе підгризати, то тут, звичайно, з цим набагато простіше. І, ну, хочеться, звичайно, щоб кожен це відчув, тому що це якісь такі речі, про які, ну, важко говорити, важко пояснювати, про відчуття. Насправді, ну, так само, як, наприклад, в традиції медитації, так і, в принципі, в традиції йоги про це не так часто говорять, але не менше це є. Що говорити про власні відчуття на тему таких речей не є дуже корисно, тому що ви створюєте шаблони для інших людей, і потім вони думають, що якщо їхнє відчуття не попадає під цей шаблон, це означає, що вони щось чогось не відчувають або щось не щось неправильно. Хоча насправді всі відчувають по-своєму. І хто його знає, може там у вас самадхі прийде, але будете думати, що це має бути повна відсутність думок і там якесь світло в голові, а його немає. Не то, не воно. Тому так, краще приїхати сюди і попрактикувати, і відчути це. Це власний досвід. Це все описане в книжках, описане словами. Це, в принципі, просто намагання людей якимось чином зацікавити вас даною темою, але реально тільки власний досвід як-небудь може вам дати хоч якесь уявлення, про що йдеться справа. А Юль, передам Олі Світі обов'язково привіт. Беті, hello. Добре. Так що, ну, воно доволі інтимне запитання, Макс взагалі не хотів на нього відповідати, казав, що це про таке не можна говорити, тому він так, бачите, я чемно щось розказав. От. І останнє запитання. Відмінність у практиці першого року і другого року, а також між різниця між Сарасваті і Шаратом, чи є хвилювання і де було більше? Ну, якби мені здається, жоден сезон не може бути однаковим, завжди вони всі різні, ми змінюємося, все навколо змінюється, тому якби кожен унікальний, кожен неповторний. Звичайно, ну, якби минулого року це було прям супер якось, ну, я переживала дуже сильно, не знаю чого, але хвилювання було, це все було вперше, звичайно, все, що вперше, завжди саме неповторне і закарбується в пам'яті надовго. І мені здається, я вже якийсь свій ліміт переживання відпереживала, коли я поїхала там до Діми раз в Санкт-Петербург. Я прям так переживала, що в мене аж руки тряслись. Потім, коли в Сарасваті ми вперше лед-клас займались, в мене теж там прям ноги тряслись, руки тряслись. І зараз, коли був перший лед-клас з Шаратом, я прям пишала з собою, руки в мене не тряслись, ноги не тряслись, ну і півночі не спала. Тільки в плоті хі тряслися. Ну, тільки в плоті хі тряслося все, там, закінчуючи волоссям на голові. І, ну, я переживала якось вночі, мені на якісь сни там снились на цю тему. Але я встала зранку і прям здивувалася, я така спокійна пішла, думаю, що я переживала. Ну, та сама практика, все те саме, нічого не міняється. І, ну, досить спокійно так виважено собі попрактикувала. Як в тебе? З точки зору практики, я не скажу, що я сильно відчув якусь особливу різницю між цим всім, оскільки вони обоє дуже сильні. Викладачі мають дуже великий презенс. Шарат точно строгіший і має більше так напрямлений погляд на те, що він хоче донести. Це добре відчувається. Бо Сарасваті вона так більше як така любляча бабуся своїми цепітками до нас відносила. Але це так мило. Це дуже мило мені, я не кажу, що мені це не подобалося. Це було неймовірно просто. І
А в Шарата це більше як, вони, як тато або щось таке, типу father figure. Але дуже такий строгий. Ось. Прям. І ну, в цьому різниця. Так, з організаційної точки зору, насправді, нас так дуже сильно лякали перед тим, ну, і всякими історіями на рахунок ранніх вставань, довгих черг, битв в чергах і всякого такого. Ну, відверто, нічого такого немає. І, в принципі, ну, треба раніше ставати, сидіти в черзі, але ну, до цього собі можна пристосуватися, так. То не чергово Ощадбанк, так що бути з бабулями. Так, все окей. Ну, таке. Ну, я б по своїй практиці точно відчула, що минулого року я була набагато фізично слабкіша. І я це чітко, ну, я розуміла, що, ну, тому я, в принципі, минулого року особливо і не рвалась до Шарату, тому що я знала, що в мене є якісь пробіли в практиці цього року. Ну, я спостерігаю за собою, за своїми змінами. Ну, я достойно там практикую, я пишаюсь собою. Хоча не в тому зміст, але ну, це все рівно приємно, ми ж там Україну представляємо, ні? Мені приємно. Я все чекаю, коли ще раз запитається, звідки ми, щоб з гордістю сказати, що ми з України. От, поки що ще не питав. От, але він же знає, як все ж яка звати. Так, але він сьогодні прочитав, що мене звати Оксана. Після практики. Бо ми у всіх під кожного є своя карточка імена, і коли ти заходиш, він перевіряє у всіх карточку, перевіряє, чи ти правильно на свій час прийшов. І ти кладеш карточку під килимок, так щоб було видно твоє корішок, щоб було видно твоє ім'я, прізвище. Якщо у випадку там йому захочеться, він прочитає і може до тебе там по ім'ю там прям точково тебе. От, значить, ну, Сарасваті це, ну, якби, я всім рекомендую спробувати, ну, попрактикувати з нею, того, що це неймовірна жінка, і це тепло, і якісь, і строгість при тому, і добро. Це, ну, як в плані просто побути з такою людиною, подивитися в такому віці, там, 76 років, та, така відданість. Привіт, Юльчик! Це просто надихає неймовірно. Ну, вона мене дуже цікавила, мені дуже хотілося побути біля неї, подивитися, і, ну, як жінка з практикою аштанги, як вона виглядає в такому віці, ну, сім'я і так далі. Це було неймовірно для мене корисно. Ну, і зараз, звичайно, з Шаратом. Це так, як він контролює всіх і все навколо, там 100 людей одночасно, це просто неймовірно. Ну, я не знаю, як це вміти. Так, причому залишається в такому позитивному дусі. Так, ну, принаймні зараз. Доки ще не змучений, так. Подивіться, що там, та, жарти під виколі. Жартує час від часу, там намагається якось і, ну, внести нотку, ну, щоб ніби все серйозно, ніби все строго, але іноді можна і трошки пожартувати, якби, всі ми люди. От. Тому якби, це теж дуже-дуже цікаво. От. І так, все, від Юлі запитання закінчилося. Ще є запитання від Іри на тему, чи ми спілкувалися з іншими практиками, з практиками з інших країн, на тему того, як розвивається в них аштанга йога, як вона розвивалася. Чи давно практика в країні, і хто в основному практикує по віку, наприклад. Ну, бо всі ви прекрасно знаєте, що вже давним-давно у всіх країнах аштангу знають і практикують, і студії ростуть, і розвиваються, і є багато авторизованих і сертифікованих викладачів. У нас це все якби поки що в зародку, все тільки починається, і та це нелегко робити. Але я думаю, що у нас все вийде. У нас супер. Так, є багато дуже країн, які мають вже більше 20 авторизованих. Ну, не багато, але десяток. Так, тобто, десь по 15-20 авторизованих викладачів. Було з тих країн, де першими починали їздити до Шарату. Та в Великобританії так, ну, багато, в Америці. Так, відверто кажучи, на рахунок розмов про домашні шали, мені здається, що це не є найпопулярна тема для розмови. Але, ну, тим не менше, люди деколи згадують, деколи ні. Ну, бо всіх свої умови, там, всіх свої якісь особливості, щось там вдома. Більшість людей говорять про те, що в них тут. Так, бо ну, насправді це настільки все відрізняється, оскільки країна, ситуація в країні,
міста, одні великі, одні маленькі. Тому, якби, ну, в принципі, не знаю, ми дуже настроєні, дуже позитивно, і ми там сильно не напрягаємося на цю тему. Просто треба працювати, просто треба практикувати свою практику і заряджати всіх навколо, вірити в неї, і все, все вийде. Ну, якби практика працює у всьому світі, то і в нас вона теж буде працювати. Просто головне вперед, не здаватися. А щодо віку, то в середньому, напевно, як приблизно і показують тренди по Фейсбуку, від там 25 до 35 років, напевно, середній вік по шалі. Але є як і молодші, молодших менше, ніж Сарасваті, бо Сарасваті була взагалі зовсім молоденька дівчинка практикувала. Скільки, 14 чи Десь 15? так, Ну, так. взагалі, ну Таких молодих просто. немає, бо Шарад, мені здається, більш строго до цього відноситься. Але є старші, зато такі чуть старші. Є одна вагітна, пузатенька, така прям супер пузата. На шостому місяці. Ну він її деколи відправляє додому. Я не бачила. Ну, сьогодні, там, наприклад. та. Тому От, так. але практикує. Вона, ну, молодець. І от, так що, от так от. І є ще одне запитання в нас від Свєти, дуже довге. Я не буду все його перечитувати. Я, якби, в принципі, саму суть хочу передати. Що, ну, ми там час від часу, там, от минулого року посиденьки в нас були, цього року ми там на нас ретрансляції розказуємо про те, що, ну, якби нам дають нову асану, і якби наступний день ми маємо її робити, що ми якби маємо самі знати вже, як її зробити, і так далі. Що, ну, для Світлани це дуже дивно, на що ж ми сюди приїжджаємо, якщо нас ніхто не вчить. І типу, як, ну, якби не зрозуміло. Ну, це перша частинка запитання. Я так його розділю на дві частини. Просто, якби, хоч ми практику робимо, але суть тут, в принципі, не в асанах. Ну, якби, якщо тобі дали на завтра пашасану, то ти просто прийшов, прочитав, що тобі треба вдихнути, підстрибнути, закрутитися в ліву сторону, потім продихати 5 дихальних циклів, розвернутися в другу сторону, зробити, вийти. Ну, якби, мені здається, ці якісь речі, це нічого складного немає. І якби, ну, витрачати на цей час, ну, в принципі, я не знаю, чи є зміст. Ну, я ніякого особливо там супер дискомфорту не відчуваю. Там запам'ятати, як зробити віннясу якоїсь асани. В принципі, теж, ну, якби, доволі всім відомі. Після того, як ти приходиш на наступний день, коли тобі дали асану, і якщо ти випадково неправильно щось зробив, тебе завжди поправлять і завжди тобі пояснять. Тобто ніхто там тебе прям зразу, ну, якби, але якусь базу ти вже приходиш, та ти вже прочитав собі, щось підготувався, може, дому щось попробував, але прийшов. Ну, навіть, в принципі, можеш навіть нічого не пробувати, ніхто тобі нічого не скаже. Ну, я навіть, в принципі, думаю, якщо ти прям не хочеш нічого читати і дійдеш до пашаси, не буде якоїсь асани, і попросиш якогось асистента тобі пояснити, тобі з радістю всі пояснять. Але, в принципі, ну, якби, ну, тут так не прийнято. І бо немає якихось основних таких прям вимог на тему того, що от, ну, не концентрується дуже сильно на прям, як би та асана мала виглядати. Тому що вона настільки по-різному виглядає у всіх в залі, одна та сама асана, тому якби просто тобі треба запам'ятати віньясу і плюс-мінус спробувати війти в асану. А як вона, а далі вже Шарад буде бачити, що з тобою робити. Чи тобі треба глибше робити, чи тобі треба опускатися на п'ятки, чи тобі не треба, чи тобі треба асистувати, чи не треба. Тобто далі він вже по ходу, по факту, тебе щось піднаправить. А якщо, бо є деякі люди, які, наприклад, там в пашасані п'ятки не опускають. Тобто подумає, що от це там неповноцінна асана. Але є люди, які, може, і ніколи їх не опустять, тому це не є якоюсь там строгою вимогою. Якби не суть в асанах, суть в тому, як ти дихаєш, суть в тому, як ти робиш, наскільки ти сконцентрований в своїй практиці. І це, в принципі, самий основний меседж, який би хотілося донести, та що ми приїхали, ми ніби робимо в практику фізично тілом, але вся робота відбувається, ну, далеко не тільки з тілом. Та тіло міняється, там ми сильніші стаємо, там ми якісь нові межі відкриваємо, але якби величезна тонна і кількість роботи відбувається поза межами просто фізичного тіла, та там якісь емоції, плюс дихання наше,
і якісь зміни внутрішні, ну, яма, не яма, та повага сусіда по килимку в якихось екстрених умовах, там черга і так далі. Це все робота з собою, про яку ми там, ну, вдома забуваємо, і тут якби ми маємо можливість це все попрактикувати. Щось скажеш? Ну, в принципі, особисто з моєї точки зору, головна причина їздити взагалі сюди по відношенню, наприклад, їдженням до просто авторизованого вчителя, має справу з цим, там так, азіатським методом викладання, який базується на тому, що... Східним, називаємо це. Не азіатським, напевно, східним, ні? Ну, ладно, східним методом викладання, який базується на тому, що знання передає вчитель напряму. Тобто, і тут у вас найближче знаходитися до так, першого джерела самої практики. Тобто ви практикуєте з людиною, яка провела зараз найбільше часу з Патабхі Джойсом і була посвячена ним на передачу даної практики далі. Тобто, ну, в принципі, це концепція цієї парампари, того, що практика видається вам в тому обсязі, який потрібен саме вам. Тобто, ті самі нові асани, ті самі правки. Тому, в принципі, дуже часто трапляється таке, що Шарат править одну людину, всі, хто сиділи навколо неї, почули цю правку і думають, що тепер всім треба робити цю асану таким чином. Насправді, це означає тільки те, що цій конкретній людині треба робити цю асану цим чином. І зараз, в цей період свого життя, так? Насправді, можна навіть тільки сьогодні. Може, тільки сьогодні. Та й все. Тому, в принципі, якщо ви не відчуваєте, що ви знаходитеся на цьому етапі своєї практики, коли для вас це важливо, то цілком реально їздити до викладачів, які, ну, до яких вам просто комфортніше їздити навіть банально. Ми всі просто люди і фактично викладач, який сам був Шарата, сам практикував Шаратом, теж донесе до вас цей меседж, цю енергію, цю енергетику, якою його там наповнило. Ось. І з іншого боку, в принципі, це хоч ми і не живемо в якомусь обмеженому просторі, це все ж шрам. Оскільки, ну, це, можна сказати, такий аштанга-йога Сім Парк. Тобто це 2 кілометри Гокулама, в якому ми практично варимося ці всі 2 місяці. Це по суті майже як ашрам. Тобто ми більш-менш ізольовані від проблем зовнішнього світу і маємо цілком достатньо часу подумати про свою практику, про йогу, про те, навіщо цим займаємось. І відповідно для того існують і знову ж конференції з Шаратом, на якому знову ж ці всі думки, які прийшли за кожен тиждень роботи, можна йому задати і отримати якусь відповідь, яка цікавить якийсь момент часу. Та й знову ж таки треба не забувати про те, що це є, ну, традиційна і йога, та й індійська. Відповідно, методи навчання в Індії і методи навчання, ну, і, в принципі, в Сході, напевно, і методи навчання в Європі, там, це абсолютно два різних підходи. Тут, ну, ми звикли, що ми пішли, заплатили гроші, за нами будуть бігати, будуть нам вкладати в голову, просити, щоб ти це запам'ятав, а ми все рівно цього не запам'ятаємо. Тут ніхто за вами бігати не буде. Та, там, пам'ятаєте, ти маєш за своїм гуру ходити, просити, випрошувати, щоб ти був достойний, щоб він тобі там якусь фразу сказав, на тему якої ти там десь 10 років думаєш. Тому, якби, спочатку це дуже складно. Включається оцей наш європейський тип мислення, типу, от, нічого мене тут не вчать. Так, ну, тобто, це навіть не європейський тип мислення, тобто ми хочемо знати, що ми отримуємо в кінці. Тобто, ще нічого не почавши. Нічого не вклавши. Тобто, ніби, що ми з самого початку хочемо робити правильні речі. Хоча, ніби, саме розуміння, які речі являються правильними, це саме по собі сильна робота, яку треба
пройти і виконати, щоб зрозуміти, що ж взагалі є правильним, щоб потім його робити. А ми приходимо і такі, так, наче є 15 типів йог, я хочу знати, яка найбільше мені поможе, щоб я точно це робив, і вона мене стопудово привела до хорошого результату. Так, скажи мені це, точно, в принципі, там... так і не відбувається. Тобто ви просто знаходите якийсь метод, який в даний момент часу для вас найбільше працює, і ви працюєте. І коли ви працюєте достатню кількість часу, до вас приходить новий метод, який ви розумієте, що дає вам нове розуміння, ви знову працюєте. І так ви потроху-потроху дистилюєте це все до того правильного шляху, який є особливим саме конкретно для вас. Ось і в тому це все заключається, в тому, чому цей східний метод навчання, в тому, що вам нічого не кажуть спочатку. Вам кажуть просто працювати. Ви працюєте, і коли вчитель бачить, що вам час перейти на новий рівень, він приходить і дає вам щось. Воно знову ламає вам мозок, і ви продовжуєте над тим працювати. Тобто ви віддаєте оцю, воно полегшує вам дещо роботу, те, що вам не потрібно постійно думати, чи я вже там, де вже на тому етапі, на якому, щоб перейти на новий рівень, чи я не на ньому. Тому що тут дуже легко власному его зашпортитись і впасти. А тут ви, в принципі, віддаєте цей контроль іншій людині, якій ви довіряєте. Ну, відчуття довіри тут важливе. І ви кажете, що так, я довіряю цій людині, що вона знає, в який момент мені потрібно зробити крок вперед. Чи, і знає, коли мені, можливо, зробити крок назад. Крок назад, так. Так, ось. І мені здається, що це правильний метод, оскільки дуже багато людей, дуже розумних, які приходили в такі практики з хорошими намірами, в кінці кінців просто пали жертвами власного розуму, оскільки трохи забагато передумали. Так, трохи передумав. Ось таке. Так, і так в продовження цього запитання було на тему того, що ніби наше їхати так далеко, чи типу от там склалось враження, що для цього люди їдуть просто для того, щоб отримати авторизацію, сертифікацію, і друге, що просто люди їдуть сюди потусити. Ну, якби, в принципі, ми пояснили нашу точку зору, чому якби ми їдемо для цього і думаємо, що люди їдуть сюди. Але, звичайно, якби говорити про те, що ні, типу, нікому тут не важлива там авторизація, це неправда, бо ну, так побудована система, що авторизація отримується довго, важким шляхом і ну, з великими фінансовими затратами, що в принципі, поки там за 3-4-5 років, поки ти кожного року маєш сюди їздити, щоб попрактикувати, ти в принципі реально чітко зрозумів, чи ти хочеш цим займатися, що ти. Бо зараз там люди позаймалися 3 тижні в шейпінг-залі і вже стають викладачами йоги, то тут в принципі це не допустимо. Прийшов вікенд-курс. Так, того, що ти розумієш, якщо ти цілий рік збираєш гроші, якщо ти робиш все навколо для того, щоб поїхати сюди на місяць попрактикувати, ти жертвуєш своїми там, не знаю. Це насправді, якщо так задуматись, дійсно, просто сучасний метод того самого навчання гуру. В той час ви віддавали весь свій час, просто живучи біля гуру і роблячи те, що він вам каже, так тут ви, в принципі, робите те саме тільки вдома. Тобто ти збираєш. Витрачається весь цей свій час, щоб зібрати ці кошти і приїхати сюди до гуру. Попрактикувати з ним насичено цей час, який ви можете виділити, отримати від нього або не отримати якийсь меседж, і поїхати додому знов, думати, практикувати, збирати кошти, приїхати на наступний рік. Тобто це, по суті, можна по-різному сприймати це ціну поїздки в Індію, ціну навчання тут, в принципі, які відносяться до чого-небудь в житті. Але ну, мені здається, що в принципі це дуже сильно концентрує увагу на, ну, на цьому всьому, на штанзі, на йозі. Тобто воно змушує вас змінити свій стиль життя. Тобто це не всім хочеться, але якщо ну, ви серйозно до цього відноситеся, так, то і тому за ці 5 років, там 3-4-5 років, ну величезна кількість реально
відфільтровується, того, що народ не стягує, в принципі, в якийсь момент в них з'являються інші пріоритети, сім'я, кохання, діти, і вони, в принципі, навіть можуть і перестати практикувати. І це нормально, це теж процес, і це нормальний, природній, як на мене, відсів. Тому якби цих авторизованих, сертифікованих викладачів по всьому світу не так багато. Та 450 людей на весь світ, ну це реально небагато. Але ти розумієш, коли ти бачиш їх, цих людей, ти однозначно розумієш, яку роботу ці люди зробили, і наскільки, ну, намір в людини, і наскільки це сформований вже викладач, коли він стільки зусиль, стільки років витратив на те, щоб, ну, це реально людина хоче це, ну, бути викладачем, а не просто, та я походила, я захопилася якоюсь йогою, мені це прикольно, ой, зараз модно бути йога-викладачем, повикладав, покалічив людей, перестягував, порвав там, чи ще щось зробив, а потім, ай, ладно, коротше, щось мені більше не подобається, і більше цим займатися не буду, і пішов собі займатися чимось іншим. Ну, якби, це теж має право на існування, воно існує, ну, кому як пощастить, стоїть, хто до кого попаде. Тому якби це все процес, і це нормально, що... Та й знову ж, навіть, ну, серед людей, які не мають східного методу навчання, теж трапляються хороші люди. Люди, які задумуються над правильними речами, це не означає, що якщо ти не їздиш до гуру, то ти все, ти мертва людина для всіх. Але, в принципі, цей метод працює. І як працює, як видно, на багатьох людях. Тобто, якщо вам хочеться придумати свій метод, можна придумати свій метод і витрати на це все життя. Але якщо ви хочете, замість того, щоб придумати свій метод, кудись добратися, то простіше використовувати вже існуючі, які перевірені вже там на поколіннях людей, і ти бачиш ці люди з нормальними ногами, руками на місці, зі спинами, і сімейні, і щасливі, і здорові, і гарно виглядають. Питання в тому, яка ваша ціль і що вам хочеться. І та на тему йога-тусовки, ну так, звичайно, вона тут присутня, і це насправді, ну якби звичайно, можна впасти вообще тут зі всіма ходити, дружити і там тільки час на це витрачати. Ну то скоро мені час на не закрутишся, якщо будеш. Так, якщо будеш ходити зі всіма. Тусовки зазвичай, в кафешках йдуть. Так, і там якісь п'єш каву, їсиш якісь смаколики, то відповідно мені час на дію тебе покидає дуже швидко, тому треба буде дуже обережним, але це теж приємний такий, ну, момент того, що ти знаходиш людей з інших країн, ви знайомитеся, потім ти, ну, якби можеш їздити. Ну, плюс ти можеш знайти тут дуже класних викладачів, до яких ти потім можеш поїхати знову ж таки в Європі і повчитися в них, бо ти відчуваєш, що вау, ця людина мене надихає, я би хотів з ним там провести там тиждень, попрактикувати або поїхати на якийсь семінар. Це класно, не знаю, мені здається, негативного в цьому немає, хоча можна у всьому, ну кажу ж, находитися так, що вже і ні марічасини, ні в тебе не буде ні суп та курмасини, а... От, тому якби у всьому свої... Знаходитися всерединку. От. Тобто по всім питанням, по яким в нас були за цей тиждень, ми вмістити трошки... Перше якесь було, здається. Перше. А, ще там було від Алі запитання, воно чимось в мене якось, я пам'ятаю, я його так очима пробіглося, воно було в мене в Інстаграмі, а потім воно чомусь пропало на тему того, як практикують, ну, типу, чи всі разом практикують сильні і там люди, які роблять другу, третю серію, люди, які роблять half primary, чи вони якось окремо погруповані. І, ну, якби тут така доволі робоча схема, вже там роками відпрацьована, що найранніший, найперший час ставлять до практикам, які мають найдовшу і найсильнішу якби практику зараз. Відповідно, вони, коли ще шарат свіжий і має багато сил, він з ними може якісно попрацювати. Відповідно, далі вже практика йде на спад. І, звичайно, якби люди, ну, якби слабші і слабші до кінця залишають. Хоча, в принципі, в перший рік, які приїжджають, їх не ставлять ніколи. Так, це твоє запитання. Ніколи не можуть, ну, типу, на 4.30 вони точно не попадуть.
Але ще попадуть до їх перші жити. Так, їх зразу перемістять. Відповідно, ми приходимо. Ну, ми таку на золоту серединку попали, того, що починається практика з 4:30, тобто вони в третій вже починають практикувати. В шарат приходить 4:30. Вони вже плюс-мінус якісь такі перші вже блок зробили, які там особливо для них такий, ну, розігрів. І до 9-ї години останній бач заходить, да? Типу, і вони практикують от до 10:30. Ми практикуємо в 7:30, тобто ми ще маємо якісь вершки таких подивитися на когось, хто закінчує свою суперпрактику і там прям вау. Ну, просто там чисто так собі дивитися на чужу практику, поки сидиш в підсобці і чекаєш, поки тебе запустять. І, ну і починають вже трошки, ну якби в основному всі, коли ми десь там, ну роблять першу і половинку другої, так, ну вже в 7:30, мені здається, багато другої серії не роблять людей. Трохи є. Тобто не всю. Я багато хто робить до Капатасани. До Капатасани, Карандавасана теж десь там час місцями присутня. Так, ну такі вже кінці, стільки на голові вже немає. Так, тобто вони якраз закінчуються, коли ми десь починаємо практику. І так, коли ми сидимо в підсобці, це, напевно, один з таких найприємних бонусів, коли ми можемо подивитися і маємо ще хвилин 5-10, поки ми чекаємо в черзі. Ось як практикують ну, неймовірні практики, сильні, і це дуже надихає. Це прям тебе розриваються шаблони, ти починаєш вірити про те, що наше тіло може все. Такий suspension of disbelief. Ти до того думав, що це теоретично неможливо, а то так ніби як. Можливо. Людина робить, ніби не напрягається сильно. Так, тому це дуже класно для якоїсь мотивації, натхнення, подивитися на це все. Воно тримає цей етап, ось такий, трошки підливає тобі вогник, ти такий о, вау, прикольно. От, тому, якщо у вас по ходу ще якісь зараз питання є, тому можете зараз питати. Ми постараємося на них відповісти. Можете і Фейсбук писати, і Інстаграм писати, і ми швиденько ще щось можемо розказати. У нас ще є трошечки 10 хвилин часу. От, а якщо немає, то ми можемо і закінчити трансляцію прям скорше, раз ви нічого не хочете питатися. Коли в черзі на практику? Що мається на увазі, коли в черзі на практику? Тут давно було питання. Остап, привіт. Я сподіваюся, ти ще тут. І слухаєш мене дуже уважно, і не прогулюєш його. Дивись, ти не покрутив? Так, зараз покручу, бо я... Ой, привіт, привіт. Привіт, привіт, давайте ще щось запитайтеся. Ой, Ань, привіт. На здоров'я, ми стараємося. Так. А якщо гайморит, то не займатися? Ще запитання є, да? В принципі, наскільки, ну, якби, слава Богу, у нас нічого такого не ставалося, що шарат говорить не займатися вже тільки тоді, коли в тебе є температура. Тобто, сутранеті, таблеточки. Да, сутранеті, таблетончики і по-іншому ніяк. Вот. Звичайно, ну, якби, зараз вірус ходить в нас по шалі, і це дуже... Він такий... Так, звичайно. Циклічний вірус. Він циклічний по колу, і всі шмаркають, всі кашляють, і, звичайно, ну, якби, воно дуже швидко все розповсюджується, немає якоїсь такої супервентиляції, яка би це все витягувала, і... Але так як спека. Мало ну, але це знову ж таки момент прокачки вашого імунітету. Ну, якби, як на мене, приїхати в Індію тут і не захворіти. Речі, якими можна себе прокачати, починаючи з води, закінчуючи їхніми фруктами, типу амбла, яка там містить вітаміну С, напевно, як відро лимону. Так, тому. Все у нас тут прокачує зі всіх сторін. І, як
ну, це приємно, тому що ми загартовуємо своє тіло, імунітет прокачуємо, це важливо цим зайнятися, хоч тут їмо фрукти, овочі і вивчаємо нові рецепти і методи приготування різних суперстрав. Ми перестали овочів. Ми нарешті перестали ходити в кафе, тепер ми їмо вдома. Самі собі готуємо, і ми дуже щасливі нарешті від того, що ми це доросли до цього, бо ми ж наївно ходили по кафе. А потім зрозуміло, що смачніше, ніж ми собі вдома робимо, ніхто нам не зробить. Тобто в нас є... Молоде в кафе видають маслохи такими. Так що в нас є мастер-шеф Макс, який дуже собі преться, готуючи індійський маневр їжу. Це дуже класно, тому він мене не пускає на кухню, іди. Іти. Нам дуже приємно, що ми надихаємо. І, ну, в принципі, для цього ми сюди і приїхали, щоб нас надихнули, ми вас надихнули, якби так воно і працює, от воно. Весь процес. Тому практикуйте, я знаю, що зараз, ну, якби в зимній період, звичайно, ті темні вставання, холодно, дощ, сніг, туман, темно. Але якби це все від маски, і ти це тут це чітко розумієш, коли ти в перші 30 встаєш на практику. Ми теж рано встаємо. Якщо ще як вам легше стане, то ми теж дуже рано встаємо. В перші 30, один раз 3:30 і 5:30, тобто це не є якби супер пізніше, ніж вас. Тому загартовуйте себе, ну, якби будьте сильними, того, що. Ну, якби це формує вас, ваш намір, і от чесно, ну, за роки практики, і, ну, я собі аналізую свої зміни мене, що, ну, ця практика зробила мене дуже впевненою, хоча б нарешті там в якихось місцях перестати комплексувати і почати робити те, що тобі подобається, і бути впевнений, що щось може це комусь, якась твоя фотографія комусь подобається. І це, ну, це дуже круто, тому що в основному ми всі неймовірно талановиті, і у всіх нас є, я впевнена, суперталант або якесь супервміння, просто в тому, що ми настільки загнані в рамки, в шаблони і в комплекси наші, що ми всі боїмося це робити. Гануся, тобі треба приїхати до нас і обнімати нас. Вот, так що, і мені дуже-дуже хочеться, щоб цей от наші ці трансляції надихнули вас, і щоб наступного року тут вже з України було багато наших учнів зі Львова. Це буде найприємніше, напевно, для мене. Тому давайте, настроюйтеся, збирайте гроші, намір свій. Головний намір, та все решта, гроші і все решта збереться, і ваш начальник теж буде морально готовий до цього. Просто ви вирішіть внутрішньо на те, що ви цього хочете. І що дуже приємно, що тут, ну, міняються пріоритети, то що вдома там якісь... Ти там соціальні обов'язки виконуєш, на роботу ходиш, а тут навіть якщо ти працюєш, ти можеш все ж таки поставити на перше місце свою практику. І це просто супер дар того, що, ну, якби я практикую і розумію, що, боже, це так круто, що я от можу прийти і знати, що мені сьогодні найважливіше – це зробити практику. А далі вже як день піде, та, там щось попрацювати, ще щось доробити, і це відчуття дуже приємне. От, так що хочеться, щоб ви теж це відчули. От, та Іра моя якраз розказує про те, що ми доросли до того, що ми тепер готуємо вдома. У нас є кухня, ну така умовна, комфорт. Ну, типу, дві комфорки, ми купили пароварку і ми готуємо рагу кожен день. Ну, в основному це супер-мега-круте рагу із 4 видів баклажанів. Прям супер круте. І баклажани просто. Баклажани тут неймовірно смачні. Так. І просто в пароварці набір овочів. Кожен день ми експериментуємо, вивчаємо якісь нові індійські. Я сьогодні зробила гарну фотографію. Я вам запощу, напишу про один овощ. Овощ. Овоч. Овосич. Овосич.
От, і подивитися, будемо трошки вам розказувати про овочі. Знову ми такі голодні, що ми не встигаємо нічого не сфотографувати, ні зробити пост, того, що ну, поки готуєш, і вже так все з'їдаєш, і вже не думаєш про фотографію. От. Та і все, напевно. У нас ще 3 хвилинки. Якусь сердушку якось вам відправити, не знаю як, прям. Є якийсь смайлик відправлю. О, сердушко. Ой, ні, щось не то я зробила. Я там дивіся, я там все перейду. Зараз. Ні, це теж не то. Ну, одним словом, чекаємо на нові ваші запитання. Збережемо ефір, залиємо на YouTube, в вільному доступі будете дивитися, переглядати. Якщо вам дуже скучите за нами, можете дивитися по 15 разів підряд. Нам буде приємно по колу. Так що пишіть, заміксувати, да, заміксувати нас, там якісь нарізочку зробити з смішних моментів. Ми тільки за. От. Та й все. Всім па-па. Дякуємо, що ви тут нас слухали цілу годину, прямо аж сердечко мені відправте якесь. О, зелене мені хтось відправив. Я просто не знаю, як це робиться, я би вам теж всім сердечки повідправляла. Віктор, відправ мені сердечко, будь ласка. Я не вмію. О, якісь сердечка пішло. Все, о, дякую. О, від Віктора сердечко, дякую. Все, від Тараса, дякую всім за сердечко. О, Боже, як це гарно! Нарешті сердушечка. Дякую вам за сердушечка. Все. Па-па. Завершити пряму трансляцію.